Мої вітання усім, хто з нами на часі новини. Якими подіями позначився останній робочий день тижня, знають наші репортери, тож їм слово. Їздити містом тепер дорожче. Відеозустріч із учасниками АТО. Проїзд подорожчав. Від сьогодні маршрутки, трамваї та тролейбуси возять вінничан за новими тарифами. Ціна зросла на 50 копійок по кожному виду транспорту. З яким настроєм пасажири сьогодні їздили муніципальним транспортом, знає Ольга Сольвар. З 1 серпня проїзд у громадському транспорті нашого міста подорожчав. Трамваї, тролейбуси – 2 гривні, муніципальні автобуси – 2,50 і маршрутки – 3 гривні. Ми сьогодні вирішили також проїхатися і запитати у людей, що вони про то думають і чи стануть від того їздити менше. Я їхав сьогодні зранку в трамваї, вже витягнув 2 гривні. Я знав, що буде подорожче. Це сильно вдарить по вашому сімейному гаманці? Як сказати? Ні, практично то воно не вдарить. Ну, якщо потрібно для міста, ні, так для держави, то да, як для особистого карману, то ми добробут не піднімається, все дорожче. В цьому місяці я купувала проїзний. В прошлому місяці він ще був 130, в цьому місяці 170. Звісно, це по карману б'є. Це б'є по сімейному бюджету. Це здорожчає і оплата, і проїзд, а зарплати не збільшується. Я ще не заплатила, я не знаю, що подорожче проїзд. 2 гривні сьогодні. Що ви про це думаєте? Ну, що я не часто їду з ними. Поки нормально. Кондуктори, в свою чергу, констатують, багато пасажирів не знали про здорожчання проїзду. Люди обурюються, але платять. Люди не задоволені, але платять. Всі безпрекословно дають 2 гривні. Кого більше? Ті, хто незадоволені, чи ті, хто просто мовчать і платять? Вони питають, до чого наша держава нас доведе, що ми там скоро пішком ходити. Всі требують здачу з 2 рублів. Я їм кажу, посмотрите на білет, вони все одно требують здачу. А потім вже кажу, смотрите, от вивішено. З проханням переглянути вартість проїзду керівництво ТТУ та маршрутники звернулися до мерії на початку липня. Пояснювали, все здорожчало – пальне, запчастини, техобслуговування. Тож, якщо ціну не підвищити хоча б на 50 копійок, працюватимуть у збиток. Ми вже робимо так, рахувати хоча б триматися на плаву, щоб ми могли давати нормальний, робити обслуження автомобіля і який-який небольшой мати собі заробіток, щоб тримати свої сім'ї. На сьогоднішній день заробітна плата, мінімальна заробітна плата зросла на 11%, приблизно зросла запчастини на 25-35%, пальне зросло на 45%. І це дуже великі кошти, дуже великі витрати при перевезенні пасажирів. Але збільшення, саме головне для електротранспорту, збільшення ціни на електроенергію практично на 15%. Тож у мерії всі розрахунки по тарифах вивчили. 17 липня виконком погодив підвищення. Останнім часом проїзд у міському транспорті подорожчав і у більшості міст України. В середньому він коливається в діапазоні 2,50-4 гривні. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Скайп-конференцію із бійцями АТО влаштували у Вінниці. Родичі вояків змогли побачити своїх героїв та поспілкуватися із ними. На площі Небесної Сотні встановили великий екран, аби кожного військовослужбовця було добре видно. Більше сотні вінничан дякували солдатам за відданість країні. Ті, в свою чергу, намагалися заспокоїти рідних та близьких. Говорили, що в них все добре і обіцяли незабаром повернутися додому живими і неушкодженими. А один із солдатів через відеоконференцію навіть запропонував своїй дівчині одружитися. Пользуясь случаем, хочу сделать предложение этой самой замечательной девушке. Лилечка, я тебя очень люблю. Я прошу твоей руки. Вот, как только у нас возникнет ситуация такая, что какое-то затишье, что можно будет вырваться. Мы об этом раньше не думали, просто встречались. Но когда он ушел в армию, мы поняли, что друг без друга нам жить очень тяжело. Раз в тиждень будем организовывать по выходных. Перед цією трансляцією будем показывать фильмы, что там происходит на самом деле.
А тим часом на Вінниччині учасникам АТО шукають вільні землі. Інформацію про земельні масиви, які можна передати у власність військовослужбовців для будівництва, збирали 3 місяці. За словами начальника головного управління Держземагентства у Вінницькій області Олександра Королюка, наразі визначились з майже 300 ділянок загальною площею близько 1400 гектарів. На сьогодні по землю звернулось вже більше 20 чоловік, однак документи прийняли лише у 4. У інших не було довідок, що підтверджують участь в АТО. Зараз механізм надання землі військовим ще відпрацьовують. Для ведення особистого селянського господарства до 2 гектарів, для ведення садівництва до 0,12 гектара, це 12 соток, і для ведення житлового будівництва там розділяється на 3 площі в залежності від місця знаходження земельної ділянки. Тобто в межах міста 10 соток, в межах селища 15 соток і в межах сільського населеного пункту 25 соток. Російська Федерація відмовилася від українських соків та дитячого харчування. Як пояснюють у Розпоживнагляді, на такий крок пішли, аби захистити права споживачів. Кажуть, ця продукція не проходила держреєстрацію на відповідність вимогам Митного Союзу. Планують сусіди відмовитись і від української цибулі. Мовляв, виявили у рідчасті паразитарне захворювання – золотисту нематоду. З тієї ж причини у червні Розсільгоспнагляд заборонив ввіз картоплі з України. Не надто якісна для росіян виявилась і рослинна продукція з Євросоюзу. Вже заборонили ввіз фруктів та овочів з Польщі. Ця країна досі була однією з найкрупніших постачальників – яблук, груш, айви, вишні, черешні і капусти. В цих рослинах росіяни також знайшли шкідників. Ну, а ми рухаємось далі, а далі ви почуєте про таке. Свій стібок на карті України полишили вінничани. І знову шукають голосистих. Цукерка – ворог чи друг? Карту України сьогодні вишивали у сквері Козицького. Акцію «Україна разом» організували місцеві громадські активісти. Запросили майстринь, школярів, поетів. Останні декламували патріотичні вірші. Кожен охочий міг зробити на карті свій стібок. Полотно із вишитою Вінниччиною помандрує усіма областями України. На карті є і Крим. Його вишиватимуть переселенці з півострова. Акція триватиме 3 місяці. Її організатори мають намір включити колективний доробок до Національного реєстру рекордів України. А в перспективі вишиту карту України повісити у Верховній Раді. Треба впливати на свідомість молоді, виховувати патріотизм, виховувати любов до України і впливати не тільки на свідомість юних, чи на свідомість школярів, а й на тих дорослих, які, може, не переймались тим, хто вони, що вони, звідки вони родом і ким вони є на цій землі і в цій країні. Близько 50 переселенців з Криму сьогодні знайомили з Вінницею. Для дітей та їхніх батьків організували екскурсійну програму. Точкою відправлення для них стала пристань Вінниця. На катері Ляля Ратушна екскурсоводи в ігровій формі розповідали про місто над Бугом. Переселенці у Вінниці вже кілька місяців, проте досі просять не показувати їхні обличчя, бояться за рідних, які залишились на півострові, та власне життя, адже сподіваються повернутися додому. Сьогодні наша екскурсія була запланована саме для переселенців з Криму, які приїхали в місто Вінницю перечекати окупацію їхньої рідної землі. І сьогодні по нашій програмі була запланована екскурсія по річці Південний Буг. Їх привезли до Собарова і назад розповіли про, показали, наскільки в нас чудова природа в місті, розказали про історію його. І плануємо ще провести екскурсію на нашому вагончику, на вашому паровозику по центру міста. Дитяче караоке по Вінницькій. Тур другий. На набережній Рошен знову співали діти. Щоправда, цього разу охочих було менше. Виною тому спека. Але жага до співу виявилась сильнішою. Учасники караоке старались щосили. Їхні голоси чула наша Ольга Сольвар.
Особливі вокалісти, публіка та репертуар. Це дитяче караоке по-вінницьки. Тут співають лише пісні для малечі і тільки ті, кому до 11-12 років. Це вже друга гра, яка проходить цього літа у нашому місті. Минулого разу творчим майданчиком стала площа Європейська. Нині набережна Рошен. На вулиці плюс 30, тож на співочий двобій прийшли лише найсильніші не лише вокально, а й духом. І що цікаво, виключно дівчата. Умови конкурсу традиційні. Пісня на відбір. Далі кожен півфіналіст демонструє свій талант. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Це вінничанка Анастасія Колісник. За оплесками вболівальників вона ввійшла до фіналу. До конкурсу готувалась ретельно. Разом зі старшою сестрою підбирала сукню, робила зачіску. Вона мені вчора Юлія, треба ж бути красивою. Пішла, як вона крутилася сама, бо я трошки була зайнята. Я кажу, ну давай, вже будемо красивою. Вже я вам зробила прическу, все. Це ж дитина все-таки свято. Просто я люблю дуже співати, хочу в музикальне училище імені Леонтовича, і мені дуже це подобається. А це співає її суперниця, теж фіналістка Ася Андрійченко. Дівчинка має вокальну підготовку. Четвертий рік займається у репетитора. Злітає вище гелі, не бідає брідва, крилатые качели. Побачила об'яву на парті на Казєцького. Дочка захотіла приймати участь. І як виявилось, не дарма. Коли справа дійшла до збору грошей, Ася зібрала більше 200 гривень, що втричі більше, аніж у її суперниці. Сюди йшла, знала, що переможеш чи ні? Так. Чому? Ну, напевно, тому що я там перемогла в Вінниці, там конкурс вже нещодавно перемогла на музичній парасольці, нещодавно перемогла там на Голосі Європи Джуніор. А що ти не виграла? Що ти думаєш? Нічого страшного, саме головне не перемога, а участі. Діти нас просили минулого року проводити частіше, тому цього сезону ми вирішили піти на поступки нашим дітям і кожні два тижні або у сквері Козицького на площі Європейській проводити дитячі караоке, або на набережні Рошен, один раз там, один раз тут. Наступного разу маленьких вінницьких співаків чекають на площі Європейській 14 серпня. Ну а переможниця Ася Андрійченко буде готуватись до наступного вокального випробування. Дівчина подала заявку на телепроект «Голос країни. Діти». Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Втома, стрес, депресія та просто поганий настрій. Подібні симптоми знайомі чи не кожному з нас. І кожен з нас шукає свій спосіб боротьби із ними. Але, як кажуть психологи, більшість в таких ситуаціях рятується цукерками. Тож про маленьке задоволення в блискучій обгорці, яке здатне змусити нас подивитися на життя іншими очима, наш наступний матеріал. Тетяна Шкульна щодня в царстві цукерок. Вона їх продає, тому як ніхто знає, за що вінничани полюбляють солодке. Тому що вони вивозять з депресивного стану. Дайте мені, будь ласка, снікерс, шоколадні конфетки, кіндер і... Семирічний Юлік солоденьке сприймає як винагороду, а похід у магазин – за щастя. Зізнається, цукерки полюбляє за те, що вони солодкі. Але свою денну норму хлопчик знає точно. Після йде дві конфети, ну за день я можу з'їсти 8 або 7. Свій ліміт у солоденькому знає і ось ця жінка. Дієтолог Галина Заволова енергію черпає з шафи. Там завжди є склянка з грецькими горіхами, залитими медом. Каже, одна столова ложка такої суміші на день – і ти енерджайзер. Коли людина вживає менше, ніж 100 грам вуглеводів на добу, в неї може з часом бути дуже такі, говориться, прояви слабкості, вона може бути дразлива така, в неї можуть руки-ноги трястися, в неї можуть боліти голова. Тобто це недостатня кількість вуглеводів і починає що страдати в першу чергу центральна нервова система. В такому випадку дієтолог радить покласти під язик грудочку цукру, аби пришвидшити його концентрацію в крові, а відтак активізувати роботу мозку. Він працює саме на глюкозі. Фахівці кажуть, якщо полоскати рота підсолодженою
цукром, водою, тоді і логічні завдання краще розв'язуються. Для дорослої нормальної людини потрібно десь 400-450 грам вуглеводів на добу. Тобто це і простих, і складних. Але ж вуглеводи бувають не тільки в цукерках, вони бувають і в фруктах, і в овочах, і в зернових, і в всіх продуктах харчування, які до складу входять і вуглеводи. Коли вуглеводи в нормі, тоді й так званий гормон щастя не забариться, говорить дієтолог. І радить, коли енергія скінчилась, з'їсти чорний шоколад. В ньому багато калію, а це харчі для нервової системи та серця. Насолода, просто насолода і якась хвилина відпочинку. Маленьке задоволення в блискучій обгорці полюбляє психолог Алла Куриленко, але не вважає цукерки панацеєю від поганого настрою. Певна, заїдати стреси – не вихід. Порція ендорфінів тимчасова. Для того, щоб дійсно відчути внутрішній спокій, задоволення повноцінно, ми мали би звернути увагу, саме в якому настрої, в якому стані ми вживаємо солодощі. Якщо ми їх будемо вживати усвідомлено, то тоді наше життя стане солодке вже просто від того, що ми є усвідомлені. Але треба пам'ятати, солоденьке не тільки покращує самопочуття, але й додає зайві кілограми, а вони спричиняють розчарування та депресії. Олена Гук, Віталій Білоконь, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко, телеканал Віта. На цій солодкій ноті я завершую випуск і дякую вам, що довіряєте, а інформаційну естафету новин передаю своїй колезі Ользі Сольвер. Зустрічаєте її у цій студії з понеділка традиційно о 19:00. Ну а мені залишилось розповісти вам про погоду надалі і побажати гарних вихідних. Проведіть їх з користю для себе. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення. 2 серпня у Вінниці малохмарна погода без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі становитиме 14-19 градусів тепла, вдень плюс 29, плюс 34.